Вітаю вас в ефірі Черкаська служба новин. В студії працює Ірина Гелюк. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся просто зараз. Рік самотності. Черкаські шанувальники творчості загиблого рок-музиканта Скрябіна запалювали на його честь лампадки. Сільська Венеція. Жителі Степанов Черкаського району живуть в очікуванні паводку. Нове прочитання. Молода мисткиня Ірина Нявчук презентувала петриківський розпис у власній інтерпретації. Світ не без добрих людей. Історія порятунку з усиллями небайдужих двохрічного малюка з опіками шкіри. Земля виключно для своїх. Попри дефіцит вільних ділянок, черкаська влада все ж знаходить механізм забезпечення учасників АТО гарантованою їм землею. Зокрема, йдуть на зустріч їхнім проханням орендарі державних угідь, які добровільно поступаються своїм правом на користь захисників. Утім, і тут з'являються тіньові схеми і охочі нажитися, відзначає голова облради Олександр Вельбівець. Очільнику депкорпусу скаржаться голови райрад і сіл про соціальний перекос при розподілі таких вивільнених земель. У підсумку, воїни, які проживають у певному селі, не можуть отримати ділянку. Натомість землю безперешкодно виділяють атовцям з інших районів області, а то й навіть з інших регіонів України. Що відбувається? По суті, десь проглядається певне лобі людей, які приймають рішення про виділення земельної ділянки. І вже на сьогоднішній день можна певно говорити з того, що озвучують інформацію голови районних рад, про те, що перевага, чого сьогодні так склалося в Черкаській області, надається бійцям АТО Смілянського району. Це і цілий ряд районів, які стверджують про те, що земля виділяється. Пропозиція, враховуючи, що законодавчо порушень немає з боку геокадастру, але разом з тим створюється певна напруга, бо є перекос, соціальний перекос у конкретно взятому селі, районі, так само у Черкаській області. Для того, щоб це врегулювати, голови районних рад прийняли рішення вибудувати звернення, пропозиції щодо виходу з цієї ситуації і затвердити їх на законодавчому рівні. Рятувальники ще тільки готуються до паводку 2016-го, а у селі Степанки Черкаського району уже пішла під воду дорога. Люди більше тижня не можуть вийти із дворів. Селяни хвилюються, що як і 5 років тому з відлигою вода піде у подвір'я. Чиновники ж заспокоюють, кажуть, усе під контролем. А якщо водойма, що утворилася на дорозі посеред села, вийде з берегів, обіцяють врятувати усіх. На протилежний бік дороги до сусідів у Степанках можна потрапити лише у гумових чоботях. У кого їх немає, сидять удома. 40 років ми добиваємося, щоб зробили нам тут балку, щоб не було. Немає як ні скорої помощі приїхати, ні до сусідки піти, ні по хліб немає як піти. Вода підходить під хати. Петро Федорович живе у Степанках більше 40 років. Увесь цей час більше 20 дворів, які розташовані по обидва боки вулиці Шевченка, потерпають від дренажних прорахунків, розповідає чоловік. Була США, а потім скрили вже асфальт. Ну, вода, щоб більш-менш було, бо наче нижче туди була та сторона. А вони взяли та заасфальтували ту стяжку половину, та ще хуже зробили. Навіть ту канавки зробили, труби заложили, щоб проїзди в воді були. Тоді вийшлися вже труби, ті вище, і вода, і вода. Тепер наоборот, не йде в ті канавки. Люди тільки-но оговталися від наслідків паводку, що стався 5 років тому, як знову змушені хвилюватися. І йшла в подвір'я. У погріб було заповнено, погріб плавали бочки, картопля все плавало. Я коли копав погріб, це сюди 64 тонни землі висипалося під ворота. Підняв уровень. Тепер вона не сходить у двір. Минулими вихідними люди звернулися до рятувальників та дорожників. Ті, кажуть селяни, лише розписалися у власній безпорядності. Виїхало МЧС, подивилося в суботу, сказали, ми нічого тут не зробимо. Виїхала автодор, сказав, нічого ми не зробимо, що хочете, те й робіть. На даний момент з таким випадком снігу ми стикаємося майже перший раз. До такого за такі два дні ще кількості не було. Ну, я скажу, філії було доведено, що ми спроможні використати навіть таку техніку, яка в нас є. Ми виконали всі роботи. До льодоходу, звісно, із паводками цими води, ми, звісно, ще не готові, тому що снігу дуже багато, все узбіччя засипано снігом, але ми справляємося.
Усі проблеми через особливості дороги, кажуть чиновники. У цьому місті, де нині зібралася тала вода, спокон віку була балка. До всього додають владці під'їзди до гаражів, до подвір'їв, перешкоджають відводу води. Коли сніг розчищали, вийшов такий, такий брустер із снігу з двох сторін, і вода залишилася там на асфальті. Через то вона не може нічого зробити, помпи не беруть. Щоб виправити помилку у проєкті дороги, потрібно або підвищити її, або ж прокласти бетонні лотки. Перше відкидають одразу, кажуть, надто дорого. Дане доручення Служби автомобільних доріг Черкаського району і спільно із сільським головою прийняти заходи щодо очищення снігу проїжджої частини. Це, що не дасть змогу подальшого підтоплення, так? І потім, по мірі можливості, помпами буде вода відкачана, поки на узбіччя. Рятувальники переконують, людям нема чого хвилюватися. Ситуація під контролем. Затоплено 200 квадратних метрів дороги. Це тому, що лотки для водовідведення засипані. Зараз на даний момент близько 25 сантиметрів там води. Мотопомпи наші, які є у нас на вооруженні, не тільки ДСНС, а й комунальних підприємств, вони не мають змоги забрати таку кількість води. Якщо там буде більша кількість, ми постараємося її забрати. Зараз це невелика кількість води, яка катастрофічно може вплинути на ситуацію. Якщо будуть присадибні ділянки або погреби, або щось іще затоплювати вже, і людям буде якась загроза, ми обов'язково включимося і будемо надавати відповідні, допомогу, яка буде потребувати людям. Навесно райдержадміністрація дала доручення службі автодоріг провести водовідведення на проблемному відрізкові дороги. Поки що вирішили відводити воду бетонними лотками. Мирослава Станкевич, Олег Куреш, Черкаська служба новин. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпеки під час перебування на кризі. Їх на своєму сайті оприлюднило Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області. Перш ніж ступити на кригу, радять переконатися у товщині льоду. Вона має бути не менше, аніж 7 сантиметрів. Для облаштування ковзанки – більше 10 сантиметрів. Для масової переправи товщина криги має сягати 15 сантиметрів. А ось транспорту радять не виїжджати на лід, якщо його товщина менше, ніж 60 сантиметрів. Рибалок закликають робити лунки на безпечній відстані та мати при собі мотузку завдовжки 15-20 метрів. Також на сайті детально описано, що робити, якщо людина провалилася. Управління ДСНС області вкотре нагадує про загрозливу ситуацію на водоймах та закликає утриматись від перебування на льоду. Тим більше, що за прогнозами синоптиків, найближчими днями на Черкащині спостерігатиметься аномально тепла погода. Як правило, за таких умов крига втрачає свою міцність і виходити на неї дуже небезпечно, нагадують фахівці. У Черкасах викрили підпільний цех з виготовлення фальсифікованого алкоголю. Незаконний бізнес 37-річний місцевий житель облаштував на території власного дому. Спиртові суміші він збував на території Черкаської області у дрібних крамницях та магазинах. Загалом правоохоронці вилучили більше 1 тонни безакцизних горілчаних виробів на суму близько 100 тисяч гривень. Конфіскували у затримано і спеціальне обладнання для виготовлення фальсифікату. Окрім цього, працівники поліції у домі підозрюваного знайшли майже 2 кілограми висушеної і розфасованої коноплі. Вилучили у чоловіка і вогнепальну зброю, і 49 набоїв до неї. Наразі призначено низку відповідних експертиз. Затриманому черкащанину інкримінують незаконне виготовлення, зберігання підакцизних товарів і наркотичних речовин, а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Слідство триває. В обласному центрі горів автомобіль. Загорання сталося у моторному відсіку «Шевролет Авео». Вогонь помітили випадкові перехожі. Вони і повідомили рятувальникам та власнику автівки. Черговий караул 3-ї пожежно-рятувальної частини оперативно за лічені хвилини ліквідував займання. Вогонь встиг знищити обладнання моторного відсіку, салон автомобіля, а також лакофарбове покриття. Попередня перевірка показала, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Черкасці вшанували пам'ять відомого українського співака та музиканта Андрія Кузьменка, інакше Скрябіна. 2 лютого минулого року він загинув у страшній ДТП на Дніпропетровщині. Черкаси – не єдине місто в Україні, де провели акцію пам'яті відомого рок-музиканта. Більше про це розкаже Віталій Аністратенко. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати не можна.
можна писати. Лідер гурту «Скрябін» пішов із життя у 46 років. Він запам'ятався шанувальникам гарним почуттям гумору, глибокими змістовими текстами, а також своєю громадською позицією. На Соборній площі зібралися понад десятки людей, щоб вшанувати пам'ять відомого рок-музиканта. Людина із щирим та великим серцем. Таким запам'ятався Кузьма студентці Тетяні. Його музика й досі змушує битися серце частіше, каже дівчина. Сьогодні вона одна із сотні людей, які прийшли віддати шану музиканту. Я прийшла сюди, щоб вшанувати пам'ять Андрія Кузьменка, адже це надзвичайна людина, патріот, і я хочу цим самим, що я сюди прийшла, підтримати і показати, що він живе в моєму серці завжди. Улюбленим виконавцем та кумиром був Кузьма для Геннадія. Чоловік каже, його активна громадська діяльність варта наслідування. На вечір пам'яті прийшов зі своєю сім'єю. Зізнається, пісні Кузьми слухають майже щодня. Це був один із самих видатних музикантів в сучасності, дуже популярний серед молоді, і не лише серед молоді. Він також був моїм одним із улюблених виконавців. Багато пісень його знаю на пам'ять, моя родина часто слухає, тому я не мав права не прийти сьогодні на цей день пам'яті і зі своїм синочком прийшли, щоб пам'ятати цю людину, згадати його, знати його пісні, поспілкуватися зі своїми друзями, однодумцями. «Спи собі сама» – пісня, яку найчастіше цього вечора виконували черкаські фани Кузьми Скрябіна «Просто неба під гітару». Просто і щиро, як і любив жити і творити Андрій Кузьменко. Поряд з його портретами запалили лампадки. Організатори акції визнають, розраховували зібрати значно більше людей, але тішаться, що атмосфера була душевна. Знаєте, для мене дуже гірко бачити те, що Кузьму забувають. Рік пройшов і катастрофічно мало людей звертають на нього увагу. Можна тільки побачити або в нього день народження, а коли роковини смерті. Тобто це створено задля того, щоб його не забували просто. Він залишається в історії. Віталія Аністратенко, Марія Болюбаш, Олександр Швець, Черкаська служба новин. За його життя декілька днів боролися лікарі опікового відділення у Черкасах. Маленький Іванко отримав 20% опіків шкіри. Його стан тривалий час залишався вкрай важким. Та найгірше, що на дороговартісні ліки у батьків не було грошей, адже вони не так давно переїхали у невеличке село на Черкащині із Луганської області. Лише завдяки допомозі небайдужих українців вдалося назбирати необхідну суму для порятунку дитини. Ось так 5 днів тому над малим Іванком чаклували черкаські лікарі. Дитина була у вкрай важкому стані, адже отримала опіки 2-го і 3-го ступеня. Купили ми газову електропічку, але тільки не спіралі, а круг, який круг кверху. Я сварила суп, а він, найцікавіше, в залі валявся з ігрушками. Як він? Я не знаю, я пішла за тарілку за полуніком, а він схватив. І все. Тоді й родина Семенових, і лікарі благали українців назбирати хоча б 20 тисяч гривень на першу операцію для дитини. Про те, що небайдужі надійшуть на рахунок матері у 5-ро більше, ніхто й не сподівався. Зараз практично він не потребує такої допомоги. Ми дуже вдячні людям, які зробили внесок цій дитині і допомогли нам її, по суті, витягнути. Сьогодні вона вже в задовільному стані, грається, їсть, п'є, зауважень немає, батьки дуже довольний, на мій погляд, всім велика вдячність за допомогу. Не стримує сліз вдячності і мати Іванка. За 3 дні її сину виповниться 2 роки. Найголовніший подарунок йому вже зробили українці – врятували життя. Дякую всім большое, що не залишилися в біді, що допомогли. Я не знаю, я ніколи не сталкувалася з цим. В чудеса я, конечно, не верила, но вот наконец-то поверила, что люди есть на самом деле, что много очень добрых людей, отзывчивых. И спасибо, что молились вся Украина звонила, молились. Спасибо всем огромное. Вже за 2 тижні Іванка випишуть із лікарні. Ескулапи наголошують, за його здоров'ям та формуванням руців на тілі спостерігатимуть ще найближчі 3 роки. Та й найголовніше, що життю дитини вже нічого не загрожує. Ванька, помаши тете, где тетя? Помаши ручкой, помаши. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Родичів дідуся, який втратив пам'ять, розшукали у Черкасах. Цю історію ми розповідали минулого тижня. Старенько із обмороженням до черкаської лікарні привезли патрульні. При собі в нього був лише квиток на потяг, близько 1000 гривень та розірвана записка з черкаською адресою. Наші кореспонденти навідались за вказаною адресою, втім там близьких Михайла Круглика не знайшли. Родина давно переїхала. Наступного дня після виходу сюжету в ефір до лікарні приїхали рідні пенсіонера. І журналістами родичі спілкувати не бажають, втім, за допомогу подякували. Розповіли, що дідуся більше тижня шукали у Христинівському районі, де він і проживав. Його показали в п'ятницю, то в суботу вже вранці на обході ми бачили в обіймах онучки дідуся, і дочка годувала домашнім гарчаним супчиком. Усі були радісні, усміхнені. Дідуся тим більше вже все йде до загоєння. Я думаю, через тиждень, максимум 10 днів, ми зможемо його випустити і віддати рідним. Ми дуже дякуємо, що ви нам помогли. Петриківський розпис у новому прочитанні. Ім'я Ірини Нявчук поки маловідоме у черкаському мистецькому середовищі. В обласному художньому музеї відкрилася її перша виставка. Там майстриня представила серію своїх робіт. Усі охочі зможуть побачити їх упродовж місяця. Про враження від експозиції перших відвідувачів розкажуть наші кореспонденти. Ця виставка відкриває для всіх шанувальників декоративного розпису нове ім'я. Це Ірина Нявчук. Більш ніж 40 робіт підготувала для виставки майстриня Ірина Нявчук. Це картини із зображенням традиційних українських віночків в авторській інтерпретації, а також декілька видів панно. Ірина Нявчук розповідає, що в основу її робіт ліг оригінальний петриківський розпис. Проте працюючи, вона додає багато авторських елементів, що роблять її картини неповторними. Улюбленою композицією майстрині є віночок, в який вона, окрім листя, ягід, квітів, часто вплітає птахів, звірів та лісовиків. У мене він не виходить таких, бо я, от мене, мені хочеться щось своє. От у мене такий настрій, такий ніжний, пастельний. Підтримати майстриню завітали її однокласники. Хоча вони і знайомі з творчістю авторки ще зі шкільної лави, та вона безкінечно дивує їх новими картинами та захопленнями. Я не знаю, до картин мені нравляться, але я більш равнодушна до ікони, це просто передати не можна. Я такої краси не бачила. Це моя однокласниця, ми з нею навчались, разом сиділи. Вона дуже красиво малює. Ну, ікон таких, оце в неї недавно. Студентка Яна в музеї не вперше. Сьогодні прийшла подивитися на роботи ще невідомої її майстрині. Картини сподобались дівчині. Вона навіть визначилася із найулюбленішою. Так, художні музеї ми періодично вітаємо, дивимося на такі чудові композиції. Найбільше мені сподобалась композиція «Пано з грушами». Ірина Нявчук переконана, твори кожного художника особливі. Та чи є такими її власні картини, ще не певна. Але сподівається, вони сподобаються публіці. Юлія Наровкова, Анна Барабан, Черкаська служба новин. На сьогодні це все. Завтра буде новий день і більше новин. Наші журналісти працюють над свіжим випуском. А далі візьме слово мій колега Максим Гаптар. Від нього дізнаєтеся про події на спортивній арені Черкащини. І дочекайтеся прогнозу синоптиків. А я прощаюся з вами. На все добре. На часі новини спорту. Добрий вечір. У найближчі кілька хвилин поговоримо про результати та досягнення місцевих спортсменів. Черкаський Дніпро підсилився воротарем. Максим Кучинський підписав угоду з місцевим клубом. 27-річний голкіпер до цього виступав у ФК Полтава. Окрім цієї команди, футболіст встиг пограти у Кіровоградській зірці, Чернівській Десні та інших клубах нижчих ліг. Також на рахунку Кучинського один забитий гол. Це вже третій новобранець Черкаського Дніпра. До цього контракт з командою підписали півзахисники – Ігор Семеніна та Ярослав Ямполь. Нагадаємо, що Дніпро продовжує підготовку до весняної частини першої ліги. Нині команда посідає третю сходинку в чемпіонаті. Черкаські мавпи 2 зіграли з лідером вищої ліги. У рамках чергового туру чемпіонату України дублери провели два матчі з Харківським політехніком. Місцеві глядачі побачили рівні протистояння.
Поступившись у першій грі, мавпи 2 зібралися силами і завдали першої поразки політехніку в сезоні. Зустріч із лідером вищої ліги передбачала інтригуючий матч. Дублюючий склад прагне покращити своє турнірне становище. Тому на гру з політехніком команда суттєво підсилилася. Євгеній Балабан, Микита Руслов, Микита Воєвода, Андрій Шаламов, Олександр Кобець. Ось такий десант вів вперед черкаські мавпи 2. Традиційно у вищій лізі існує практика спарених турів, тому на черкаських глядачів чекало відразу два протистояння. У першій грі кожна з команд не відпускала суперника в рахунку. Поступово до середини гри господарі паркету володіли комфортною перевагою у 7 очок, але досвідчений, непереможний суперник вичікував до кінця. Харків'яні чітко розібрали суперника в захисті. Як наслідок, в останній чверті напад мавп зупинився, а гості не лише зрівняли, а й вийшли вперед. І в підсумку здобули перемогу 58-64. Ми обязаны були виграти і вчора. Просто где-то уставший был Саша Кобец, который сегодня здорово помог. Андрюша Шаламов после приезда из Николаева. Но, знаете, больше всего поразило вчера, что мы бросили 16-4 штрафных броска. Это очень 12 очей потенциально мы должны, ну пусть даже хотя бы 8 очей мы должны были забивать. У другій грі дублери почали домінувати вже зі стартової чверті. Підопічні Володимира Чорсіна продемонстрували чудову реалізацію двоочкових китків 55% і вже на початку мали перевагу у 8 балів. Зусиллями Олександра Копці і Андрія Шаламова команда лише нарощувала свою перевагу. Так, на велику перерву мавпи 2 пішли за 12-очкового гандикапу. Протягом гри лідерство мавп сягало 20 очок, але знову молода команда досить швидко свою перевагу розгубила. Игра була дуже важлива. Першу гру ми почали виграти, одразу недооцінили їх, вони вийшли більш настроєні, ніж ми на вторую половину гри, і ми спустили їм гру. Але на цю гру ми теж чуть вийшли розслаблено, так як було плюс 20, ми спустили до такої гри. Вперед харків'ян вів наддосвідчений Тимур Арабаджи. Завдяки його результативній грі політехнік впритул наблизився в рахунку. Втім, цього разу черкаські баскетболісти проявили характер. У нервовій кінцівці й таки перемогли. 83-81. Цей успіх дещо покращив турнірне становище мавп. Перед командою стоїть максимальне завдання. Для цього потрібно вигравати більшість матчів. Задача – попасть в фінал чотирьох. Там, як Євроліга, грається фінал чотирьох, це буде робити дуже непросто. Вчора МЛК, наприклад, обіграв Кривий Рог. Тобто вони десь з нами зараз на одній позиції. Не знаю, як сьогодні вони вище нас. Теоретично Тернополь, але ми у них дві ігри вдома виграли. І Кіровоград. От Кіровоград – це буде Кіровоград, МЛК – це будуть основні ігри за попадання в четверту. Таким чином черкаські мавпи 2 посідають п'яте місце у вищій лізі. У боротьбі за місце в четвірці команда ще зіграє з прямими конкурентами – Кіровоградом, Тернополем та харківським МЛК. Максим Гаптар, Микола Назарчук, ЧСН Спорт. Черкаські фехтувальники поїдуть на чемпіонат Європи. Досягнувши якісних результатів на чемпіонаті України, спортсмени потрапили до національної збірної. Днями у Києві проходив чемпіонат України з фехтування серед кадетів. Черкащину представляло 9 спортсменів. Змагання – відбіркові на чемпіонат Європи, який пройде у Сербії. Так Дмитро Шатайло здобув срібло серед юнаків. Валерія Гнідашева зупинилася за крок від четвірки найсильніших, поступившись у чвертьфіналі. Втім, спортсменка здобула потрібну кількість очок і також готується до чемпіонату Європи. А в командній першості збірна Черкаської області виборола бронзу. На цьому ставимо крапку. І з побажанням гарного вечора я прощаюся з вами. І до зустрічі у цій студії завтра.